Кметока Алаї 202 універсальний двоканальний зарядний пристрій, який можна придбати в торба. Він сумісний з усіма типами циліндричних акумуляторних батарей і має функцію Powerback для зарядки підключених пристроїв зі струмом 551А. Зарядний пристрій кметокалаї 202 дозволяє швидко і ефективно заряджати акумулятори різних форм-факторів, таких як А, АА, ААА, С, А14 АСС, 14 500, 16340, 18350, 18650, 20 700, 26 650 та багато інших. Він автоматично розпізнає тип акумулятора не e MH, не CD, Li ion ЛАІАЙОН, Лайфпол 4 і встановлює оптимальну напругу зарядження. При досягненні максимального рівня заряду пристрій автоматично вимикається. Більше того, ви можете заряджати одночасно акумулятори різних форм факторів і хімічного складу. Завдяки кнопці Mode на передній панелі ви можете самостійно керувати режимами заряду. Ви можете вибрати тип акумулятора LAION, LAFPO 4, НЕМАШЕЦД і силу струму заряду 0,5А1А. Є чотири світлодіодних індикатори для кожного каналу, які показують поточний рівень заряду акумулятора 25 50 75, 100%. Зарядний пристрій лтмето LaLei 202 має вбудовані системи захисту від перезаряду і короткого замикання, що забезпечує безпеку використання. Пристрій живиться від зовнішнього блоку живлення і має USB-порт з вихідною потужністю 55-2А. У комплект постачання входить кабель USB на мікро USB Type B. Ви можете придбати зарядний пристріл Tmeto Kalali 202 в торба і насолоджуватись ефективним та безпечним зарядженням ваших акумуляторів.